Іспанські жінки зустріли 8 березня із каструлями і пательнями. Тамтешні феміністки гамселили в порожній посуд, домагаючись гендерної рівності. Учасниці каструльної ходи, зокрема, вимагають, аби їм платили так само, як чоловікам. Бо нині, за статистикою, іспанські жінки отримують на 15% менше від них. Сьогодні по всій країні відбувається феміністський страйк. Його підтримали членкині уряду, в якому 11 із 17 міністерств очолюють саме жінки. Я беру участь у протестах із 75-го року. Мені це дуже подобається. Я рада, що сьогодні прийшло багато молоді. Я дуже задоволена.